На карті укриттів та сховищ Тернополя позначені різні типи споруд – 37 протирадіаційних укриттів, 55 сховищ та 127 найпростіших укриттів. Чим відрізняються ці споруди, розповів начальник міського управління надзвичайних ситуацій Андрій Поліщук. Сховище – це герметична споруда для людей, які створюються умови для тривалого перебування у випадку надзвичайної ситуації. Протирадіаційне укриття – це не герметична захисна споруда, яку можна використовувати для захисту від надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. І найпростіше укриття – це цокольні та підвальні приміщення. Якщо натиснути на будь-яке укриття, з'являється інформація про його адресу, тип та кількість осіб, на яку воно розраховане. У випадку надзвичайної ситуації, каже Андрій Поліщук, ця карта допоможе знайти найближче укриття. Звук сирени означає увага всім. Почувши цей сигнал сирени, необхідно включити терміново телевізор, радіо, FM-радіостанції, за допомогою якого буде передаватися повідомлення про дану вид надзвичайної ситуації. Працююче населення буде укриватися на робочому місці, а населення, яке перебуває на вулиці, тобто найбільше повинно укриватися в найближчому підвальному приміщенні. Власники захисних споруд після сигналу оповіщення мають відкрити ці приміщення, каже Андрій Поліщук. Два протирадіаційних та одне найпростіше укриття є в третій школі Тернополя. Такий вигляд має одне із протирадіаційних приміщень. Тут є захисні двері, місця для ночівлі, вентиляція, підведена вода та є туалети. Також в укритті є протигази. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, на розробку карти захисних споруд грошей з бюджету міста не використовували. Окрім укриттів, позначених на цій карті, під час надзвичайної ситуації жителі громади можуть використовувати підвали власних будинків, розповів Андрій Поліщук. За його словами, підвали, які є в тернопільській громаді, можуть вмістити усіх її жителів. Загалом на Тернопільщині є 545 сховищ, в яких за потреби можуть сховатися понад 126 тисяч осіб. Про це розповів директор обласного департаменту цивільного захисту Василь Ясіновський. А це укриття в підвалі Лозівської школи Байковецької громади. Воно розраховане на понад 300 людей, розповідає директорка закладу Анна Чаповська. Конкретно для людей є 4-5 кімнат. Якщо брати всю площу, то десь до 600. Якщо, наприклад, для села, якщо буде така, може, не буде такої потреби, але якщо би була, то ці коридори будуть зайняті. Будемо приймати, хто не буде мати де, то будемо приймати всіх. Зараз у приміщенні прибирають працівники школи. Роблять це регулярно, каже Анна Чаповська. За її словами, поки що сховище використовують як склад. Воно може бути протирадіаційним укриттям, каже жінка. Але, за її словами, для цього потрібно замінити двері на захисні. Воно обладнане, ви бачите, що тут є проведена сигналізація у нас. Пожежна сигналізація. Окрім того, в цьому році поміняли електрику, вся помінена. І починаємо працювати над тим, щоб провести воду. Закуплені будуть бачки для води. Сказали, що зроблять ремонт, буде капітальний ремонт зроблений. Жінка показує електрощитове приміщення. Каже, за потреби сюди можна встановити генератор. Воно старе обладнання, але воно на школу буде працювати, на підвал воно буде працювати. Це дуже добре зроблено. Хоч воно є давнє, але воно сильне, воно ніколи школу не підводило. Загалом у громаді є 8 укриттів. Про це телефоном розповіла начальниця відділу цивільного захисту Байковецької громади Віра Сосульська. За її словами, зараз всі вони обмежено готові до використання. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.